Одесити потрапили до топ-5, але антирейтингу в нашому регіоні поліція зафіксувала чи не найбільшу кількість порушників карантину. Загалом в Україні склали понад 5 тисяч адмінпротоколів, і половина з них припадає саме на п'ятірку рекордсменів. Перше місце посідає Дніпропетровщина. Тут у руки правоохоронців потрапила 821 людина. Другий рядок із великим відривом посідає Київ. У столиці поліцейські виписали 684 штрафи. На третьому місці Львівська область і 404 адмінпротоколи. У Запорізькому регіоні 359 громадян вирішили порушити правила карантину. І завершує рейтинг Одещина. У нас адмінпротоколи отримала 281 людина. Нагадаємо, за порушення карантину передбачено штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо ж порушено санітарні правила і норми запобігання інфекційним захворюванням, загрожує навіть кримінальна відповідальність.